Вітаю, друзі! У нас з'явився Patreon. Якщо вам подобаються наші відео і ви маєте бажання підтримати технічний розвиток каналу, то ви можете зробити це прямо зараз за посиланням у описі або за підказкою у правому верхньому куті. Гарно дякуємо, шановні шанувальники нашого каналу. Цінуємо кожного! Вітаю вас, шановні шанувальники, любителі, критики та підписники каналу Кохви Професора. Сподіваюся, що усі ці іпостасі скоро поєднаються у єдину. Сьогодні, ну я навіть не знаю, чи відкриваємо ми всесвіт, да, чи вже досліджуємо більш детально вже, ну такий ось відкритий для нас всесвіт. Ну от наш вже другий раз нашого гостем нашого каналу стає от ну скажімо як суспільний діяч, да, кримського національного руху. Кримці — це ваше слово, от я його намагаюсь використовувати, да, от постійно, ну от з першої нашої зустрічі. Айдер Муждабаєв, да, от наш, дякуємо вам, що вдруге погодилися поговорити, да, от про актуальні проблеми у відносинах між Україною та її провідним корінним народом, кримли, кримцями. Дякуємо ще раз. Ну, от багато було, хоча там перша наша бесіда, да, зайняла півгодини, але багато я про неї міркував, да, от багато вона викликала і на каналі таке от, ну, скажімо, обговорення, да, от ваше критичне ставлення до там єдності, тюркської оцієї єдності, да, от там, наприклад, казанці, да, відповідали якось, щось мені там намагалися доводити. Ну і от цікаво, да, ви говорили, що от це особисто від мене таке питання. Ізмаїл Гаспринський, да, це ви говорили, да, ваш, якщо не помиляюсь, предок, да, я правильно розумію? Ну, не прямий, але це родич моїй прабабусі, скажімо так. От, ну, от оцей, от я над цим міркував парадоксом. Да, він же був, да, фактично ідеологом, да, об'єднання тюрків, да, я так розумію. Да, от він сформулював цей концепт. Ну, ви знаєте, це знаєте, пане Олександре. Ну, по-перше, я всіх вітаю. Дякую, що цікавитесь темою. По-друге, я дуже вдячний вам за те, що ви вживаєте правильну термінологію. Ми саме українською мовою кримці, кремли, і йдеться саме про кримську мову, а не про якусь там татарську, щоб не плутати це. Це часто буває, коли, наприклад, якогось там вітаю з днем народження, і мені відповідають або турецькою мовою, або мовою казанською, да? Тобто татарською. Це я завжди так лагідно виправляю. І зауважу, що ми ані турки, ані ми кримці, ми люди Крима. І це абсолютно нормально. Тобто в Криму живуть кримці. Це абсолютно цілком очевидний факт. Просто колись росіяни, я не пам'ятаю, в минулій програмі ми про це говорили або ні, але і повторити буде не зайво. Вони називали татарами, в принципі, всіх тюркомовних мусульман. Ну, наприклад, бакинські татари — це були азербайджанці були. Зараз скажи комусь азербайджанцю, тому що ти татарин бакинський. Ну, напевно, він не погодиться. В нас це просто по-іншому склалася історія. Вона, ну, так сталося, що до нас це причепилося міцніше, слово татари, але воно, в принципі, помилково, і плекають його використання досі ті люди, які страждають якимось там комплексом. Я не знаю, чим можна назвати це імперським комплексом, бо тюркських імперій ніколи не було. Тобто історія не знає таких випадків. Дуже різні народи, і мовна схожість, вона ж абсолютно, ну, слухайте, мало ли там слов'янських мов там народів, і там романи германські, так? Це не про що ще не каже. Тобто, ну, я думаю, що люди, яким, от, знову ж таки, ми відштовхнемося від минулої програми, ті, хто мріють такими фантомними
рандомними речами, як там якийсь там Туран, от ось вони, і коли вони кажуть ми татари, ми татари, ми татари, ми татари, там підсвідомо звучить, що ми такі велика така імперія були, і ми відродимо її, там і все таке інше. Да? Я цього не сприймаю абсолютно. Я вважаю, що це абсолютно життя в ілюзіях. Я не живу в ілюзіях абсолютно. І те, що там він пішов в життя, здається, в 15-му або в 14-му році, Ісмаїл Бей Гаспринський. Гаспринський, насправді, Гаспрали з Гаспри, так? І Кремли, звісно, із Криму, кримці, да? От, він жив свого часу. Тоді, напевно, будь-що, що якось хоча б порушувало єдність імперії, тюрми народів було добре, і в різні сторони тягнуло людей, щоб тільки цього ярма позбавитися. І ідеї різні були, і українців були різні ідеї, і ці універсали, і там різні формулювання, що там не лише не було. Так, я вже забігаю трохи далі, да? Це вже після його смерті. І цей пантюркізм, він, зрештою, ні о що не вилився, нічого не сталося, бо занадто різні народи, занадто різні уявлення про те, як треба жити, занадто різні навіть такі побутові речі, і ставлення до релігії, наприклад, різні. Там і ну то це важко об'єднати якусь там ідею. Ну якщо це не імперська ідея, я не знаю, яка тюркська імперія може існувати, навіщо комусь ставати її частиною. Ну, наприклад, я простий приклад. Комусь спадає на думку, щоб українці, наприклад, стали частиною якоїсь там слов'янської імперії, чи взагалі вона можлива? Да, імперії, в якій там будуть хорвати, серби, білоруси, там українці. Про і проти кого ця імперія, і навіщо, і що такого спільного в цих народах, а це теж ну така мовна єдність, да, певна і певна релігійна єдність існує. Але це абсолютно не підґрунтя для тим більше зараз, в новому абсолютно світі, який в принципі тягне до цінностних союзів, до цінності там, свободи, прав людини, тощо більше, ніж за там інші цінності, а тоді. Тоді, до речі, теж він Ісмаїл Бей, він був гуманіст великий, там він видавав там 40 видань кримською мовою, які читали навіть в Уйгуристані, тобто уйгури розуміли. Тобто я про те, що кримська мова, вона така дуже така середня, якщо так можна сказати, між тюркською. Тобто якщо ти знаєш кримську, ти більш-менш швидко опануєш будь-яку мову, так? Будь-яку мову. І, в принципі, я думаю, що люди, які йдуть зараз, просто студенти, українці, я підкреслюю, українці, йдуть на факультети, де вчать кримську мову, яка поки що має назву кримсько-татарська, але ми це виправимо. Вони розуміють, що якщо вони вивчать кримську, то, по-перше, їм приємно з друзями спілкуватися, напевно, у них є друзі кримці. А по-друге, вони це просто, ну там, інше може там бути вимова, інше там щось, інший словний запас, інший там вплив іноземних мов, але в принципі база тюркська, вона схожа, і там вивчити казахську мову, там, я не знаю, яку завгодно, там, турецьку, азербайджанську, це буде вже набагато легше, і навіть із цих міркувань все це, ну, не зайве абсолютно робити, ну, і для загального розвитку теж не завадить, ось. А що стосується так, термінів, які змінюються, і так і буде, то вже президент України неодноразово називав кримців кримцями, кримли, а ніякими ні татарами. І я був дуже задоволений, коли буквально днями я зайшов в кримське кафе «Мусафир» на Богдана Хмельницького 3. Всі знають, тут, я думаю, там з заплющеними очима там будь-хто в Києві знайде. Це заклад чудовий, абсолютно патріотичний, вони волонтерять, вони там, просто я сидів, щось писав там і чекав, а поруч зі мною нас сиділи дівчата, госпітальєри, молоді зовсім. І вони там щось про своє, але коли вони поцікавилися там в офіціанта, і я там теж це почув кримською темою, і просто розповів там про страви, вони вперше були, таке інше, і вони кажуть, а ми знаємо, що ви не татари, ми знаємо, що ви кримці, і я так аж просів, я думаю, господи, росте нове покоління українців, яким не треба пояснювати, що це все маячня,
Це мишня про те, що кримські татари прийшли на кривих конях, там кривоногі приїхали, всіх в Криму убили. Потім вони Київ спалили, чого взагалі не було ніколи. Потім вони там это, що і так далі. Татар-монгольська іга, то ще все дитинство і в Криму. Всі це чули, ось редакторка «Української правди» не дасть мені збрехати Сігіль Мусаєва, вона і постійно, ми коли в класах сиділи, і так було, як я коли потім я дізнався, я ж в Росії навчався в школі, там в універі, що завжди, коли казали, починалося вивчення цього монголо-татарського іга, на яке все списують, так, і всіх, значить, завжди посміхалися над нами. Казали, ось там пальцем тикали, і в неї, дівчинку, і в мене тикали. Казали, ось ви типу варвари там такі. А чи нікого не здивує, що, наприклад, жодної спільної страви немає у татарів, ну, якщо ми беремо там будь-яких там татар, кого б не називали татарами Російської імперії, да, жодної страви спільної немає у татарів і монголів. Вони навіть чай заварюють по-різному. І жодного спільного слова немає. Це яке таке іго, коли така орда, і ніхто нікого не розуміє, і їдять окремо. Це якесь, ну, якась нісенька, це просто. А це продавалося і продавалося донедавна, в тому числі, ну, за сприянням, я думаю, Януковича і таких інших дєчів подібного типу цих лаврських попів. Ну, я умовно кажу, це коло, да, таке проросійське, інтересом якого було просто стерти і не дати відродитися українцям і кримцям в розумінні себе. Хто вони такі? Один до одного. Чи палили ми Київ? Ні, відповідь. Чи були українці ворогами кримців? Ні, відповідь. Це просто відверта брехня. Певний довгий час між нашими державами, ну, раз в різному стані вони називалися по-різному, так? Там не було навіть кордонів чітких, да? А ці, я перепрошую, люди, які сіль чумаки возили, їх що там всіх різали, чи що там взагалі? І просто маячня, просто відверта маячня, яку нам розповідали лише для того, щоб сказати: о, росіяни, це брати. Ну та старші, ну так буває, хтось старший. Хоча старші то українці, але старші чомусь вони. Да? Чомусь Київ мать городов русських, і там молодший брат залишився, а старший він туди за чимось там пішов на болото. Так, да? Ну, абсолютно мичня. Тобто, якщо це розбирати, навіть з точки зору там елементарно дитячої логіки, ти просто стаєш в тупик і розумієш, що тебе просто розводили, як просто, я не знаю, там дурня якогось просто такого колгоспного радянського дурня. А ми ж не такі. І ось ці дівчата. Дарія і Настя її мене дуже здивували. Але я думаю, що якщо вони не єдині такі, і молодь, вона розплющує очі, і їй вже цю маячню не... Вона не проковтне це. І це дуже добре, бо відчуття нашого справжнього братства, бо ми по-справжньому братні народи, ми один одному геноциди не вчиняли. Ми один одного не вирізали. Ми ніколи. Потім прийшла Катерина Друга і просто всіх убила. Убила козацьку волю, убила кримську державу в порушенні тодішнього Будапештського меморандуму в лапках Кучук-Енаржицький мирний договір. Можете про договір, можете почитати. Це дуже це просто. Нас убили разом. Наші ідентичність. А потім нам розповідали одному про одного всяку мичню, щоб сказати, ну нам просто казали, що ви тут зайві, а українців більше, їм казали, ви молодші, там, ми вас, але робіть, як ми скажемо, мови ваша не існує, вас не існує, там, ви такі собі просто своєрідні росіяни. Ось так вони робили. І, знаєш, коли для мене тут, до речі, навіть там, хто нас почує, пошукає цитату Джамали. Це її інтерв'ю, здається, було в 2015 році, ще вона ще не перемогла ще за рік до Євробачення, але вона дуже розумна і дуже щира. Її запитали, а що б, як би ти, що б ти, про що б ти мріяла, що ніколи не станеться, а, ну, якесь таке питання було, але ти б хотіла. Вона б сказала, я б хотіла побачити Катерину Другу і дати їй в носа. Ну, мабуть, з нею погодяться дуже багато представників різних народів.
які я досліджую. Ну, тобто ви фіксуєте, да, за вашими відчуттями, в принципі, процес, що називається, пішов. Да? От, кримці, корінний народ сприймаються на державному, на суспільному, на якомусь побутовому, да, рівні вже як братній, да, якийсь, ну, навіть не знаю, братній, чи частина єдиного організму, чи як, да? Ну, давайте так. Ми, у нас дуже дуже класно Мустафа Джемілєв сказав, що я маю честь бути українцем. Це він сказав ще зі сцени Майдану. В 13-му або в 14-му році, ну, на Майдані. Да? І це абсолютно, він сказав щиро, бо і зараз ми стоїмо разом, ми воюємо разом. Наші люди зараз в Бахмуті, і всі наші люди, там немає не наших людей. І в 251-му баті воюють і кримці, і українці разом, і ще є частини. В силах спеціальних операцій, ну, воюють, я просто знаю, да? Люди наші. Так, нас мало, нас дійсно математично мало, нас 0,1% відсотка українців, в принципі, да? Так, ми дуже-дуже-дуже великою мірою знищена нація, але я думаю, що це і місія України, і це слава України ще й в тому, що ми не лише разом переможемо, але лише, а й разом будемо один одному допомагати. Ми маємо мати підтримку з боку України, без неї ніяк. Це гарантується і цими до хартіями, які Україна ратифікує, або вже ратифікувала прикордонні народи. І ми ніяк не виживемо без України, це просто неможливо, бо так чи інакше, ну, у нас там зараз під окупацією, ну, 5%, напевно, як вижити в таких умовах, так? І там, ну, зараз взагалі не кажу, що зараз, так? Я, в принципі, навіть в ідеальному стані повернено в Україну Криму, нас все одно там не буде більшість, і там не буде більшості ні українців, ні нас, нікого, да? Ну, якщо етнічний фактор брати, так? Да? Тобто тут права на великих корінних народів, це честь для держави, це честь для Фінляндії, це честь для Швеції, честь для Норвегії підтримувати самський народ. Він так розташований у всіх цих країнах. Єдина країна, де вони страждають, де їх репресують, де їх не сприймають, це Радянський Союз колишній, а зараз російський рейх, їх там багато, до речі, в Фінляндії, в самському регіоні, де є самський парламент, який вирішив питання, які стосуються безпосередньо самі, і з ними погоджують рішення парламент, ну, там, щодо природних ресурсів, щодо мови, щодо до розвитку там освіти, такі базові речі, які допомагають нації невеликій вижити, просто зберегтися, як народу, так, в своїй країні. А там є такі Кольта Саами, Кольта – це Кольський полуостров, так званий, так, півостров. Це ж якраз вигнанці, це люди, яких депортували з радянських, ну, тобто росіяни просто зачистили від них їхню власну батьківщину. Це Кольський півостров, це де Мурманськ, тощо там, так? Ось їхня політика. Політика європейська абсолютно інша. І політика європейська – це підтримка, неважлива кількість людей, абсолютна кількість, неважлива. Ну, нас не дуже мало і не дуже багато, у нас там, ну, десь, ну, максимально, я думаю, ніхто, до речі, не знає точно, в Україні, ну, може бути там до 500 тисяч, наприклад, так? Це не багато, ну, це навіть і в Криму не багато по відношенню до всього населення, навіть брати до окупації. Ну, для України це, скажуть, крапля в морі, але я думаю, що без цієї краплі, ну, теж неможливо щаслива і європейська Україна, бо, ну, ми хороший народ. Ми народ, який багато терпів, багато страждав, і через це ми маємо досвід абсолютно не радянський, абсолютно інший, і він допоможе Україні, він вже допомагає Україні. І, ми ж колись, коли повернулися, ну, це кінець Радянського Союзу, початок Незалежної України. Ну, кримці голосували, ну, які тоді повернулися, 100 тисяч, скільки там було, на 91-й рік, коли перші вибори президента. Ми ж усі голосували за Чорновола, якого потім вбили. Ну, на мою думку, вбили. Це ФСБшний стайл такий.
Ось, ми ж голосували, ми ж хотіли відриватися назавжди. Ми щойно повернулися, ну, там пару трійка років там з депортації за 4-5 тисяч кілометрів. І ми хотіли просто відірватися від цієї імперії, як би вона називалася, якась там прекрасна Росія. Швидше, швидше, швидше. Голосували за Рух, голосували за Чорновола майже 100%. Ми прагнули цього. На жаль, більшість населення країни в цілому вона цього прагнення не мала, і це. Ну, ми вже не будемо про це згадувати. Там по регіонах я голосував, там українці самі все знають це, і це частина історії вже. Що про це казати? Зараз нам історія такий урок дає, який краще б не було, але напевно це відбиті цьому було неможливо. І ну, я думаю, що майбутнє в нас абсолютно інше, і наш народ буде на своїй землі мати права. Корінова, ми змінимо вже дискусії, де ну не дискусії, просто згадуємо, що всі ці назви, це теж корисно знати українським патріотам, що всі ці назви псевдогрецькі, вони ж не справжні. Тобто, вона, наприклад, з так званою Феодосією, це назва справжня грецька, справжня назва давня грецька, яка залишилася, яку в ханстві ніхто не чіпав. Ніякі там мусульмані страшні, там чорні, ніхто не чіпав. Там всі народи жили, нікого не різали, жодного геноциду не було. Там був абсолютно був такий котел народів. Приходили всі, не йшов ніхто. За всю історію, там перші люди за 10 тисяч років до нас в Криму є печери, там є малюнки навіть середні. Так, ну, вона була кафа, кефе, кафу. Так вимовлялося. Там вона ж перейменувала Феодосію, вона ж просто тупо вигадала назву Севастополя. Севастополь це була маленька давньогрецька колонія на місці, там десь поруч, не знаю, там з сучасним Батумі, окупованою територією Грузії. Да? А Сімферополь це просто з голови. Це друга столиця ханства держави Кримської. Там, ну, грубо кажучи, там президент це Бахчисарай. А прем'єр-міністр там Калга Султан назву таку мав, здається. Та ця резиденція його була якраз в Акмеджіті українською мовою Біла Церква. Так можна перевести вільно. Ось це був Акмеджіт, абсолютно ніякий не Сімферополь. Ну і так само і Євпаторія. І вона просто вигадувала. Вона що вона робила? Вона підіймала і ця назва Таврія. Це ж абсолютно калька з того, що вона зробила після того, як захопила і побила багато людей під час повстання Пугачова, так званого. А там же повстання було, ну, багато в чому національно. Там башкири, там татари, саме власне татари. Вона всіх там перебивала, кого могла, кого не могла, там кого не перебивала, на каторгу відправила і перейменувала всю місцевість і річку Яїк. Яїцький регіон в Урал абсолютно з голови не знаю там звідки вона це взяла, і так само і Таврія. Це ж вона просто вона що робила? Вона створювала міф такий, що там спочатку були давні греки, тобто Таврія, цей Євпатор, там Мітридат, Євпаторія, а потім росіяни прийшли під керівництвом німецької імператриці. Ось і такі собі красені. Де давні греки? Ну, їх вже немає. А хто ви? А ми після них. А те, що було весь цей час, коли і ці давні греки, і хто там лише не був, і хазари, і там досі ніхто не знає, бо аналіз ніхто не проводив, що там було взагалі, і формування кримської нації як такої. Це дуже схоже, ну, певним чином, на формування американської нації, ну, тих, хто вважає себе американцями, власне, так? Тобто абсолютно різні люди, різні раси. В нашому народі я вже казав дві раси: це європеоїдне, монголоїдне, частково, так в різних регіонах там сполучення різні, і після депортації взагалі все там остаточно перемішалося. Але в нашій крові, ну я перепрошую, ось будь-які кремли зараз, якщо здасть, і ті, хто здавали кров там на ДНК ще до війни. Мій друг здав кров. Він абсолютно чистий кримець. І він на 75% походження регіон Генуї, Італія. Ну тут і тут дивуватися немає чому. Ну я даже просто найпросто скажу в Луцьку. Якщо там в Луцьку у 100 людей взяти аналізи ДНК, вони будуть литовцями, бо ну на багато відсотків походження з Литви. Це абсолютно природно. Там було велике князівство, там була столиця, там певний час.
І це абсолютно не треба лікатися, і не треба там казати, ні, я не погоджуюсь, це не так. А що не так? Все то все так. Ну, все так. Українська нація, вона так формувалася, по-різному формувалася. І українець – це той, хто вважає себе українцем, у тому числі і Мустафа Джемілів. Я вважаю себе українцем. А хто я? Ну, якщо не українець, я то, ну, я кримець, українець, так? І мене багато друзів, ну, як багато? Ну, просто люди, які в Криму жили, які колись самі носили з задоволенням цю клікуху кримчанин. Це абсолютно жах просто. Кримчанин це назва вигадана абсолютно. Це така штучна радянська спільнота така, яка ненавиділа Кремли, яка ненавиділа українців, знехтувала Україну, посміхалася над хахлами і чорними, як вони любили казати. Так? І ці люди, вони зараз, багато хто з них воює, вони не кримці етнічні, але вони кажуть, ми кримці. І є люди, я не буду просто ім'я називати, мій такий товариш, друг по духу, в нього да, дружина Кремли. А він кримець. І як, ну, так і має бути. Це просто все, що нас розділяє, це абсолютно привнесено росіянами. І якщо хтось зараз це повторює, це просто абсолютно привнесено. Це вони або, як папуги, повторюють ці радянські КГБшні наративи, ну, це дикунство, насправді. Цього треба позбавлятися. І таких людей не треба слухати, бо вони нас тягнуть в нікуди. А нам треба жити в Європі, нам треба жити незалежній європейській Україні, нам треба і жити, і приїжджати, відпочивати, і задоволення в кримсько-татарську, я маю на увазі кримську, автономію кримського народу в складі України, де буде гарантовано базові права, відродження мови, історичні назви. Це головне, нам жодних преференцій не треба. Нам не треба ні армії, ні флоту, ні поліції своєї, нічого не треба. Це ж не про це йдеться, це ж не про силові речі, це не про там, не знаю, там якісь там брешуть такі, ну, маніпулятори відверті, ні про якусь там, якийсь там сепаратизм. Це навіщо нам сепаратизм? Це для чого? Щоб нас там залишили з 90% не нас, ну, або 80%, щоб нам суїцидом життя своєї нації закінчити, чи що? Зачем нам це нужно? Нам ця автономія, і вона прописана в європейських документах, вона потрібна для відродження нашого народу. Так само, ось, ну, ми ж теж, наша мова постраждала більше за українську, хоча українська дуже постраждала, але наша більше через певні обставини постраждала. І література, і мистецтво, і архітектурні пам'ятки, все знесено максимально. Вони знущаються над кримським цим палацем кримських, на там ханів тощо. Та це ж нам разом. Ми разом це все відновимо. Будемо насолоджуватися разом Кримом, і будемо бачити там написи українською, кримською мовою. У нас нарешті затверджена державою абетка на базі латинки, бо там кирилиця дуже нам з Радянського Союзу погано дісталося. Там залишаться там такі величезні довгі слова, причому декілька звуків просто вони стерли. Вони просто чуркам зачем? Ну і так залишили, і навіть пошкодили мову тим самим. Тобто це треба відроджувати навіть зі звуків. Тобто це всьому нам не просто допомога України потрібна, це ми маємо робити разом. Ми самі це не зробимо. Лише з Україною. Ніколи ми самі це не зробимо. Бо якщо нас там кинути знову, як було, ну, з умов незалежності до 14-го року, до окупації, якщо так, так тоді так ставилося до Кремля, результатом стала окупація. І відчуття переваги всіх старших братів, да, які насправді просто окупанти. А ми корінні жителі своїх країн. І всі, і ми єдина політична нація, яка просто, я просто коли чую спроби щось там раз розсварити, я або це просто агентура, або це дурні такі, яких просто, ну, треба, я не знаю, якось там заспокоїли якісь пити, бо інакше це особистість буде зруйнована. Тому що це абсолютно, абсолютно неконструктивні, абсолютно нелогічні речі. Ну, я не те, що певен, я знаю, що більшість переважно українців ставиться дуже позитивно до кримців. Ось вони не хочуть, щоб росіяни панували за кількістю просто в Криму, скільки їх там не залишилося. Вони ж більшість залишаться. Вони ж більшість просто тихо жили. І ніхто ж не хоче російської гегемонії там. Вони ж знають, що зустрічали там українців завжди. Лише хто?
Крыму. Хто ніколи не кричав хахол, хто голосував за Чорновола, я повторюю це. Ну, українці розуміють все, більшість переважно. Ну, радянських людей ми вже не змінимо, напевно. Але діти їх не будуть уже інше. Ну, тут не, наша взаємосимпатія, да, кремли і українців на сьогоднішньому етапі, це не тільки спільна біда, я так зрозумів, да, от, ну, російська навала, вся агресія, да, от, нинішня, да, це глибше, да, це історичний досвід, да, от, я так зрозумів, да, по-перше. І по-друге, ну, демократична, ну, європейська така політика, да, от, взаємодії з корінними оцими спільнотами. Да, от, це ж круто. Ну, слухайте, ну, в Фінляндії, в Норвегії, в Швеції всі пишаються тим, що в них є автономні регіони, сам, регіон Саамський. Вони їх просто, просто піклуються про них, вони на руках їх носять. Вони, я був там в школі, там майже університет Саамський такий, де викладають там будь-які там все, що стосується ідентичності Саамської. 17 варіантів саамської мови викладають в школах. 17. Щоб зберегти навіть особливості 200 людей. А це ж просто потік туристів. Це автентичність, це те, що привабливо. І те, що захочу їхати. Крим, де кримці, корінний народ. Ну, це ж абсолютно інше, чим цей кацапський, от ці розлюлі маліни, ці совєтські кафе, ці п'янь, швалі, от це, я не можу це говорити по-українськи, да? Це совєтський сервіс, це істерика і хахли, давай налей, ти мене уважаєш. І абсолютно інший Крим, де кримці будуть корінним народом, яким нам зайвих прав не треба, але просто повага до нас з боку нашої держави, повага в тому, щоб наші герої поруч з українськими були в назвах вулиць, і вони є українськими героями, в принципі. Так, це ж історія. Вони герої, тому що вони боролися за ідентичність проти Росії. Це нашого спільного ворога завжди. Це ж так все переплетено. І ми просто це відродимо і почнемо жити по-іншому. І ніхто вже в Криму не буде кричати: «Татарка, уїжджайте в свій Узбекистан, от це чурки, хахли приїхали». То ли дело с Москвы приезжает, вон сколько денег оставили, хохлы тут со своим салом приехали. Я же это все помню прекрасно. Вот это все надо просто сбросить в море, скинуть в море, в океан часу просто. Це абсолютно все зайве. Наш Крим буде іншим. Наш Крим буде просто, я думаю, що і багато людей почнуть кримську мову вивчати, і вітатися один з одним будемо, ми українською, там, українці кримською. Це буде прикольно, класно, і молодіше, і молодь, я думаю, це просто, вона це зробить. Я просто бачу, як вони легко вчать мови, як вони адаптуються, як вони сприймають один одного. Це абсолютно не радянське ставлення. Я по всіх дітях, в тому числі по своїх суджу, я можу сказати, що це абсолютно інше покоління. І воно є запобіжником того, що цей період, коли ми обидва народи були в рабстві, і ще на нас один проти одного налагоджували, і я знаю, як це робилося, я про це писав щороку статтю, як штучно роблять з Кремли ворогів. І причому це все диктували з Москви абсолютно. І досі деяким людям диктують з Москви. Але все це має кінець. І Україна моїх дітей, і ваших дітей, і наших онуків, вона буде абсолютно іншою, класною, гостинною, не кацапською. Ну і останнє, да, от питання. Можливо, навіть не давати, да, можливо. А от як гадаєте, от в Україні в цілому, да, ну, достатньо багато корінних народів, да, от... Ні, єдиний лише єдиний народ корінний. Ну, а от, наприклад, русинів, да, от на Закарпатті, да, ви, ну, не вважаєте, да, таким народом, да, це. Тобто я про це навіть розповідати не буду. Це взагалі добре, не моя добре. Тема. Я добре, я розумію, да, я не хочу це чіпати. Ну, давайте так, наш парламент вважає корінними народами. Вважає три народи. Це кримські татари, ну так написано. Так, такий зараз термін. Це країми і це кримчаки.
Насправді всі ж розуміють, що там просто різниця суто релігійна, яка зараз там, ну, по-перше, жодного значення не має. Що ми тут? Ми ж не в час там якихось там релігійних держав живемо, так? Є одна божевільна, але це вона не релігійна, вона просто божевільна. Вони там своїх попів нехай забирають краще в обмін на наших людей. Ну, це така ремарка. А в принципі, це ж Крим, це ж кримський народ просто. Вони ж говорять, ну, фактично, однією мовою. Так само, як українська мова, так і нею говорять там по-іншому, там в Закарпатті, десь там Прикарпатті, там що ви там згадали. Це, ну, по-різному абсолютно говорять, там в Буковині, там в Запоріжжі, ну, всюди по-різному. Але ніхто ж не заперечує існування української нації. Так само і в Криму. Так, згадані три народи. На жаль, країмів і кримчиків майже не залишилося просто у світі. Ну, наприклад, мову країмів, як мені казала така, вона країмка, як що нас пов'язує ще з Литвою, там вже і країми, і кримці були на службі Вітовта, і там така пані Галина, вона була послом, пані послом в Фінляндії і в Естонії, першим Литви. І вона, на жаль, вона навіть переклала маленького принца Антуана де Сент-Екзюпері кримською мовою. І я тримав в руках цей рукопис. І, на жаль, вона каже, що прочитати це, ну, власне, цари Країмів можуть лише 25 людей у світі. У світі. Тобто їх, в принципі, Країмів, я не знаю, в Вікіпедію зайдіть, ну, здається, в принципі, у світі їх тисячі людей. Приблизно тисячі, може тисячі. Ну, хто усвідомлює себе, це ж головне. І... Але я сказав, що все одно це буде в нагоді, пані Олена, бо це я навіть з моїм знанням розумію, про що йдеться, а люди, які кримською мовою володіють, тут фактично це південно-бережна кримська мова просто. Ну, там, ну, так я не буду, я не філолог, але це такий варіант кримської мови. А вона ж теж дуже, ну, через те, що вона ж не була державною довго, так і не було не держави. Це просто так само і кримчаки. Це кримські євреї, але ще це не ашкенази, вони не з Європи туди прийшли ніколи. А це не наші кримські євреї. Я вам більше того скажу, ще є кримські роми, які є частиною кримської нації теж. І вони теж кримською мовою говорять, і у нас багато. І, ну, вони, в принципі, розчинені. Так само, я думаю, що і країми кримчаки в багатьох випадках. Просто хто зараз це досудить? Хто зараз і навіщо до цього повертатися? У нас багато музикантів. Спецоперація. Да, абсолютно. Ну, слухайте, у нас там роми частина нашого народу. У нас дві раси в одному народі. Ну, так буває, це ж каже про те, що, напевно, щось особливе має якась історія тут у Криму. Ми саме кримці, і ми всі кримці, і країми, і кримчики. Тобто, де-факто йдеться про кримський народ. А просто ну, як було прийнято так розділяти. Насправді, і насправді це штучне розділення. Отак, знаєте, я так подумав щойно, от, пане Олександре, з вами подумав про те, що це було штучне розділення, бо моя бабуся в Есфіє, її депортували, ну, разом із мамою і братами молодшими, її депортували з Карасуба зараз, нині Білогірськ, їй було 15 років, ну, в 44-му році. І вона розповідала, ми йшли, вона недовго прожила в Криму, коли повернулася. Їх не пустили в їхній будинок, там 4 сім'ї кацапів окупантів досі живуть. Вони виробили сад, єдине, що вони там досягнені їхні там в хазяйстві. І вона казала, що ось ми йшли там повз ринку, і вона казала, ти знаєш, Айдер, ми ніколи російською не розмовляли. Ну, до війни, ну, до депортації. Чому? Ну, тому що там в Сімферополі, так, там багато русських. А тут у нас, ну, не було потреби. Там країми, кримчаки і кримці жили. І вони однією мовою користалися. І це відповідь на все. Тобто це абсолютно це штучна історія. Це, в принципі, наш народ, ну що, релігії різні. Там взагалі в історії кримців, ну, перші депортовані Катерини II були греки, які в Маріуполь, зато я, ну, зрозуміло про що. Це ж греки, яких депортували. Але першим вона порушила цей договор Кочук-Нажицький. Вона просто боялася тоді ще, ну, більшість населення чіпати. Там 93% були мусульмани, кримці. І вона чіпала греків, які мирно собі жили там. І велика частина греків з південного берега, вона просто перейшла в іслам, щоб їх не чіпали.
Потім і цих почали відбирати землю там для Потьомкіна, для всіх її там полюбовників, там і цих мерзотників і катів, яким пам'ятник нарешті в Одесі знесли. Але це так було. І етнічно, там наші Кремли, Південне Бережжя, вони ж греків, багато хто етнічно, це просто і видно навіть. Так. І, але ми про це не думаємо. Це абсолютно зайва ідея. Ми є ми. Ми є кримці, є українці. Ми нормальний народ, нормальні європейські країни. Це все, що нам треба один про одного знати в базі. А далі можна безкінечно дізнаватися щось нове, коли якусь нову область, да, навіть і в одну і ту саму їду, я все одно мені щось нове розповідає і про Буковину, там, і про Прикарпаття, і про Закарпаття. І ніколи не буде кінця цього не знаю, там, знання. Ага, да? Да. Ну це ж нормально. Ну ми ж не радянські ідіоти. Mm-hmm. Да. Не ФСБшні циніки, які провокують ці конфлікти. Так. Так, ну, пане Айдер, я дуже вам вдячний. Ну, за якийсь такий заряд оптимізму навіть, да, доброти якоїсь такої, да, приязні. Так і має бути. Ну, ми маємо один одного берегти, ми не маємо давати нас принижувати. Я за честь України будь-кому пасть порву, як в радянському кіно казали. В моїй присутності не можна Україну ображати або розповідати якісь анекдоти про українців. І я думаю, що всі, хто розуміє, хто такі Кремли, теж не терпитимуть принизливо ставлення до нас так само, навзаєм. Да? Це просто, ми маємо стояти спина до спини. Разом з усіма українцями, незалежно від етнічного походження. Тобто всі мають рівні абсолютно права. Просто корінний народ, він просто прив'язаний до своєї землі. Він не має тут різницю, треба підкреслити, на цьому, напевно, закінчити просто. І угорці, і румуни, які живуть в Україні, і, не знаю, там, євреї, і греки, і вірмени, і татари, там, походження казанського, зрозуміло, так? І інші, всі інші, азербайджанці, тощо. Вони ж усі просто є національними меншинами. Ну, якщо це не експати, це не... вони абсолютно мають теж європейські права, вони... Тобто Європа підтримує національні спільноти, національні меншини будь-де, в будь-якій країні. І там Європа, вона ж дуже перемішана. Там після двох війн, там в Румунії я національний склад дивився. Там, ну, більшість румунів, але там дуже багато, там українці є, там кремли є. І у Кремлі там є представник в парламенті, до речі, в національному. І ще при Чаушеску ще це було. Це дуже дивна історія. Ну, ми туди не піднемо вже, просто, ну, в кожній країні своя там політика, але загальні риси вона має. Це повага до меншин і повага до корінних народів. Так, різниця лише, я ж кажу, в тому, що корінний народ, він має права політичні на своїй землі, які зберігають його ідентичність на своїй землі, його спадщину на своїй землі. Ось і все. А національні меншини, вони такі самі українці, як і всі, як і ми. Як і всі, абсолютно, просто вони мають державу за кордонами України. Це єдина різниця, вона в законі прописана. Це дуже чітко. Завжди маніпулятори проросійські, вони завжди путають. А що це от тим кримським татарам? От, а у нас от ще є от євреї, ще є у нас румуни, хто кого чіпає за це? Це наші люди. Просто є Румунія, там підтримка мови, там видають видання, там є Угорщина. Ну, я надіюся, не така буде, як зараз. Збожеволь абсолютно. Є Болгарія, є Ізраїль, слава Богу, є, ну, там, не знаю, все є, Вірменія є, Азербайджан є, там. Тобто в них є джерела підтримки національної ідентичності, а корінних народів вони всередині України знаходяться. І я просто пояснюю, що я дуже радий, що ви про це запитали, що ми є корінний кримський народ. Це все кримські татари, Крим, кримчаки, це просто, ну, ну, це як приблизно, я ніколи не звинувачу, це ж з добрих міркувань зроблено, просто так сталося, така термінологія. То, в принципі, як там, а ось ми прикарпатці, ми закарпатці, ми от буковинці, ми, ну, це на рівні там діалектів все може бути, але, в принципі, ми вже усвідомлюємо, що все це українці, ось і все. Ну, дякую вам за ще раз за цей заряд, да, позитиву, да. Вийшла така філософська бесіда. Дякую, ну, що погодилися. Продовжуємо наше спілкування, сподіваюся, в майбутньому. Дякую за прекрасний ефір.
Дякую, пане Олександре. Я лише попрошу, напевно, перед записом треба нагадувати мені, що я вже казав, бо я стільки інтерв'ю даю, а вам ланцюг такий має бути чіткий, щоб я не повторювався. Хоча, з іншого боку, я як журналіст скажу, що повторювати це, якщо це доречно, це не зайве, бо ніхто не зобов'язаний дивитися все, читати все і знати все. Я вам вдячний за можливість розказати те, що, ну, я думаю, має дуже велике значення для майбутнього України. Я з вами погоджуюся стосовно майбутнього. Все, до побачення. Дякую ще раз. Щасливо. Ага, до побачення.